зняли в указі президента про надзвичайний стан усі проблемні моменти, про які говорила опозиція. Ну, начебто так, з тексту, який був розданий, тому що він зараз реєструється в Верховній Раді офіційно, і саме через це не відбувається засідання оборонного комітету. Всі пункти справді були враховані, окрім одного, на нього погодились, це заборона розповсюдження і виготовлення інформації, яка дестабілізує. Обіцянка від влади, що цей пункт точно не буде використовуватися для боротьби з свободою слова. Всі інші пункти, в тому числі про діяльність партії, огляд приміщень, машини, майна і таке інше, було вилучено з текста. Ну, щонайменш той, який роздали. Ще зараз перевіримо на сайті офіційно, але поки що, я думаю, що з високою ймовірністю це так і залишиться. І через це я впевнений, що всі проголосують постанову, буде 340 і більше голосів. І, на жаль, напевно, це не найкраще, що можна було б зробити в мирний час, але точно краще, що можна робити зараз. У нас буде введений надзвичайний стан.